Неправильно, начинай ранать. Мы сьогодні будемо стрибати. Якісь тут колючки. Ну а стрибаємо. Сюди, потім куди? Це дуже легко. Вначалі, ой, тут дуже маленька дірка. А! Ай! Ще чуть-чуть. О, оце скорість. Так, сюди, потім вистріше. Так, все. Так, сюди. Ой, ще чуть-чуть. Ну, хочу здатись. Тут дим. Ой, я ще тут. Так, а якась голова стала більше, це мені скидається. Ой. Ой, ще раз. Мені якась голова стала більше. Ну ладно, будемо казати всім пока.